Прогноз погоди на 26 серпня, п'ятницю. Схід сонця о 6 годині 3 хвилини, захід о 19 годині 44 хвилини. Місяць у Близнюках, йде 24-та місячна доба. За народним календарем 26 серпня вшановується пам'ять святителя Тихона, чудотворця. Наші пращури у цей день прибирали у сараях і погребах, щоб до зимових сховищ не пристала осіння гниль. Спостерігали у цей день за горобиною. Якщо цвітіння горобини пізнє, можна очікувати довгої і теплої осені. А ось якою буде погода 26 серпня, дізнаємося далі. У Миколаєві та області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, ввечері можливий дрібний дощ. Вітер північний 4,8 метрів за секунду, атмосферний тиск 762 міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря 37%. В Миколаєві нічна температура досягне 19 градусів вище нуля, а в день підвищиться до 23 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 17 до 20 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 23-25 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!